Доброго вечора, шановні колеги. Дуже дякую за запрошення. Дякую як Віадріні, так і посольству нашому. Це для мене честь виступати перед колегами. Я до цієї теми прийшла з перекладознавства і займалася в першу чергу тим, як українська література представлена на теренах німецькомовних країн. Але особливо в останні роки викристалізувалося питання про образ самої України, не тільки української літератури чи української культури, а також самої України у Німеччині, в німецькій літературі, в українсько-німецьких перекладах. І тому ця тема, це по суті моя тема, вона сьогодні надзвичайно актуальна, тому що всі себе запитують, як же так, що Україна довгий час була невідома в Європі. Всі хочуть знати, що знають про Україну на німецькомовних теренах, що знали раніше, якою бачили Україну впродовж 18, 19, 20 і тепер 21 століття. Звідки черпали німці, австріяки, в першу чергу ці дві країни, уявлення про Україну, із яких джерел? Як формувалися стереотипи і як будувався образ України? Які наративи домінували? Чому серед німців чи австрійців ще досі є ті, хто розуміє Росію, так звані путін-ферштейри? Чому, як до цього доклалася, зокрема, німецькомовна наука і переклади? І ось результати такого невеличкого опитування. От результати такого невеличкого опитування, що знали німці про Україну на початок цього року, тобто десь там Київ, релігія християнська, потім Чорнобиль, одна з основних тем, яка асоціювалася у Німеччині з Україною, потім Майдан. Ну і, звичайно ж, за минулий час це те, що Україна довгий час була частиною Росії і навіть для деяких німців досі. Ну і зараз війна. І особливо ці дві останні чи три останні події, тобто Чорнобиль, Майдан та війна стали тими подіями, які змусили німецькомовний світ ще раз подивитися чи вперше подивитися на Україну і запитати, що вони взагалі знають про цю країну і звідки вони це знають. І от на питання, звідки знають німці про Україну, можна зараз говорити, що звичайно, із телевізора, із інтернету, але якщо ви подумаєте, що буквально 30-40 років тому інтернету взагалі і телебачення там 50 не так було, то дізнавалися з газет та з книжок, і з інтелектуали дізнавалися, безперечно, також із наукової літератури. І для мене було дуже важливо для себе зрозуміти кілька наративів, де вони беруть початки, ті стереотипи, якщо хочете, які панували в Німеччині впродовж багатьох років, звідки вони беруть початки. Одна з ключових цитат, з якої я хочу почати, це 1959 рік. В Німеччині виходить після Другої світової війни велика антологія української літератури в перекладі Ані Галі Горбач. І у передмові цієї антології читаємо від німецького літературознавця. Німецький читач зовсім нічого не знає про своїх сусідів-українців, бо велетень за Віслою – то для німців Росія, а Україна – лише Південна Росія. Тобто це одна з ключових цитат, яка повторювалася у дуже багатьох книгах, які видавалися на німецькомовних теренах про Україну. Чи це була перекладачка Шевченка в 1911 році Юлія Віргінія, вона майже те саме писала. Чи це був Карл Еміль Француз, який писав, що німці багато займаються росіянами та поляками і зовсім нічого не знають про українців. Тобто ця цитата, що німці не знають про українців нічого, тягнеться з 19 століття і, на жаль, аж до приблизно 2004 року. Звичайно, одна з основних причин цього – це відсутність державності України, тобто відсутність у українського народу, української нації – своєї держави як такої впротягом багатьох століть.
Відповідно, через це образ України формувався під впливом інших держав, які мали інтегрували в собі чи анектували Україну. Ну, зокрема, ми говоримо сьогодні наші дві теми: це Росія, як спочатку Російська імперія, потім також Радянський Союз з одного боку, а з іншого боку, це Австро-Угорщина. Тобто більшою мірою Україна була дуже довгий час у складі цих двох держав – Росії та Австро-Угорщини. І ось одне з перших для мене, я б не сказала, звичайно, що це відкриття, але підтверджень тому, що образ України формувався абсолютно по-іншому, ось з яким я хочу з вами поділитися. Тобто витоки стереотипу, що України як такої немає, бо це частина Росії, я знайшла, зокрема, у 1808 році у журналі, який називався «Славін». Я зараз для вас також і переклала це. «Доповіді про слов'янські літератури, мову та старі пам'ятки усіх діалектів». Видавав це у Відні. Такий собі Йозеф Добровський, який був словаком, але писав німецькою мовою, тому що це на той час була уже Австро-Угорщина. І ось він, як славіст, ділив відповідно мови та народи на групи, на категорії, і дуже багато писав про слов'янські мови. Я для вас вибрала одну лише цитату. І ми поговоримо одразу ж маленькою не лекцією про це. З усіх новітніх народів нашої частини світу росіяни перші почали культивувати свою національну мову. Із усіх слов'ян вони єдині писали літописи своєю мовою. Але росіяни не тільки пишуть своєю мовою, але вони дуже рано почали розвивати її відповідно до своєї культури. Проте, що вже в першій половині XI століття в Києві були створені заклади для перекладу грецьких книг слов'янською, було вже сказано вище. Ну, звичайно, ця цитата німецькою мовою, я її вам переклала. Що вам впадає в першу чергу у вічі? Напевне, те, що мені, що пишуть про російську національну мову, про російські літописи цією російською національною мовою. І одночасно ставлять знак дорівнює між XI століттям Києва. Таким чином, тобто це не думка, окрема думка Йозефа Добровського чи його колег. Звичайно ж, це думка на той час панівна, що відбувається. Тобто, якщо ми говоримо про Русь чи Київську Русь, не буду зараз про цей термін, тобто Київська, звичайно, пізніше, як назва Київська Русь виникла, але тим не менше спадок середньовічної держави столиці у Києві, від якої і ми ведемо, звичайно ж, безперечно, свій родовід, привласнюється російською національною мовою, росіянами. І так само транслюється це на німецькомовні терени. Проблема виникає в цьому уже тому, що прикметник руський, Русь – руський, російською мовою – руський, німецькою так само – русіш, він один і той самий прикметник, тобто говоримо з сьогоднішньої точки зору про двозначність, він пасує і до Русь як похідний, і до Росія. В українській мові ми маємо руський та російський. Ні в російській, ні в німецькій мові цієї диференціації не відбувається. І тому у всіх подальших книгах, які досліджували історію Русі, що історичних, що лінгвістичних, що літературознавчих, скрізь ми бачимо «Русіше хронікен» – російські хроніки, «Русіше фюрстен» – російські князі, «Русіше райш». Тут я хочу сказати вам ще про слово «райш». Ну, перше значення – це держава, але ви також його можете зрозуміти рейх, тобто не лише просто держава, бо є нейтральне слово німецькою мовою штат, але це велика держава, це імперія або царство. І тому, коли дослідники подальші і попередні, зараз про нього ми поговоримо, говорили про Київську Русь, про хроніки XI століття, вони вже писали, що «Русіше Райш», тобто російське царство, російська імперія.
яке почалося у той час, в 11-му, в 10-му столітті, має таку свою тягу довгу історію. Таким чином, розвивається наратив, що історія, культура і всі території ретроспективно належать Росії, і Росія претендує не лише на ці території, які вона займає на той час, ми зараз говоримо про 1808 рік, але й на інші території, які колись входили до Великої Київської Русі. Зокрема, це дуже цікаво, у 1627 році в Києві вийшов лексикон Памви-Беринди. Це перший словник, перекладний словник з церковнослов'янської української мови. І на цьому зараз всі лінгвісти погодилися. Але росіяни це подають, і Домбровський це подає як слов'янсько-російський словник. І таким чином, коли він пише про російську літературу Домбровський, то і Київ чи Львів, ті міста, які після розпаду Київської Русі не належали до Московії, а належали до Литви чи до Речі Посполитої, їм все одно приписується приналежність до російської культури, до російської мови. І, відповідно, Росія, як спадкоємиця Київської Русі, претендує також і на усю культуру, яка виникала, зокрема, у Львові чи в Острозі і так далі. Хоча на той час, я повторююся, вона не була ні російською, ні московською. Звідки ж бере Домбровський, славіст, свої пізнання? Бере він їх в історика Августа Людвіга Шльоцера. Це німецький історик, який працював, ну, скажімо так, шукав, де отримати зарплату. Був деякий час у Швеції і потім отримав місце у Санкт-Петербурзі. Працював разом з російськими істориками над російською історією, яка писалася на той час. За наказом Катерини ІІ він став почесним членом Петербурзької академії наук і писав, власне, про російську історію також і німецькою мовою. Захоплювався російськими царями, описував нову Росію та життя Катерини ІІ, цариці Росії. Але для німців він написав також і пояснив те, що німці називають хроніками Русі, тобто назвав свій твір Нестор, ну, від Нестора літописця, російські анали у славянською мовою. Російська передісторія, виникнення російської держави. Ну, відповідно, за це своє тлумачення, ну, тобто лінгвістичне тлумачення не говорить про те, що це сучасна російська мова. Говориться про те, що та мова, яка була в нашому розумінні церковнослов'янською. Але усмішка історії в тому, що всі назви «русіш» асоціювалися у німецькомовному світі все одно з тогочасною Росією. І як би не пояснював Шльоцер чи його наступники, «Повість временних літ» чи пісню про «Слово про похід Ігоря», скрізь звучало оце для німців «русіш», «русішер штат», «русішес райш», «русіше фюрстен». За це великий внесок до формування, власне, російської історіографії та формування образу Росії як цивілізованої культурної нації на німецькомовних теренах, Олександр І удостоїв Шльоцера також титулом графа. Тобто він працював у Росії в Петербурзі в той час, коли якраз, ну, спочатку Петро І, потім Катерина ІІ формували міф про тяглість російської історії. Спочатку російські, не так, спочатку московські князі називали себе князі всія Русі, потім царі російські отримали цей титул Русі. І ви знаєте, що
Петро І 1721 році вже назвав державу Російською імперією. Звичайно, назва походила, ви бачите, це ось грецька назва, також назвали Росія, але тим не менше, завдяки цим письмовим джерелам, як писали історики, як писали філологи, обґрунтовувалася величність та спадкоємність саме російської держави, її цивілізаційна роль, її культура, яка прописувалася, що вона була великою. І Шльоцер якраз в цей час працював в Росії. В цей час, коли з монастирів, зокрема українських, конфісковувалися старі книги, виривалися сторінки, якщо версії, написані в Києві, не збігалися з версіями так званими великоруськими. Заборонявся український буквар, українські імена, не можна було в церквах читати проповіді українською мовою. Зрештою, пізніше була, ви знаєте, заборонена українська мова і так далі. І цей контекст будування імперії, звичайно ж, був відображений у праці істориків та філологів. І не тільки в російських, але також і в німецьких. І, власне, оцей слововжиток Шльоцера «Русланд», «Русішес Райш», «Русланд Гросе Культур Націон» стало для німців, відповідно, тією зрозумілою одиницею мовлення, яка, оскільки і Катерина ІІ також мала корені німецькі, яка для них відгукнулася. І, відповідно, більшість подальших історичних та лінгвістичних та літературознавчих праць повністю повторювали цей слововжиток, який для нас, для України, став певним прокляттям, тому що історія України таким чином повністю нівелювалася і домінувала виключно історія Росії. Хоча потрібно сказати, що навіть у Славін Добровського цитувалася праця про українських козаків, історія України та українських козаків Енгеля. Але, тобто, як окрема цитата, яка не була ніяким чином прив'язана до жодного контексту. Тобто, був собі контекст російська мова, російська культура і один невеликий розділ «Україна та українські козаки», без будь-якого віднесення, співвіднесення, куди вона серед тих слов'янських мов та культур пасує. Ще тільки про одного наступного славіста вам розкажу. Павла Шафаріка, написання абсолютно різне є. В 1826 році він видав, яка вважається класичною, «Історію слов'янських мов та літератур». Тобто вона є, так би мовити, класичним твором, одним з перших на німецькомовних теренах, де Шафарік уже говорить не про українську звичайну мову, а про малоруський діалект, відповідно до того наративу, який існував в Росії. Але дуже цікаво, я хочу вам зачитати, тут я не зробила перекладу, але вам зараз перекладу. Він описує, що є такі-то мови, і до російської мови належать три діалекти – великоруський, малоруський та білоруський. І описує їхні території. Територія великоруського – це Москва та околиці. Територія малоруського діалекту, і далі я перекладаю, цим діалектом послуговується вся Південна Росія від середини Галичини і аж до річки Кубань. У широкому змісті цього слова Малоросія займає весь південь Росії. Це такі міста і околиці, як Орел, Рязань, Тамбов, Слобідська Україна, Чернігів, Полтава, Київ. Приблизно 10 мільйонів населення. А також колишня Польща від Дону до Сілезького кордону, Галичина та Лодомерія, Володимир та Червонорусне. Але у вузькому значенні цього слова це, власне, Україна, куди належить Київ як столиця. Хочу звернути увагу на ці великі території, і ще раз 1826 рік, тобто уже на той час, незважаючи на назву Малоросія,
Малоросія, про це пізніше поговоримо. Він окреслює все-таки територію іншого, ніж московський, ніж великоруський діалект. І зверніть увагу, це 10 мільйонів населення, в той час як він прописує, що великоруський діалект це 17 мільйонів. Ну, порівняйте, тобто навіть, ну, скажімо, за кількістю населення на той час для Європи 10 мільйонів це була досить велика цифра, якщо порівнювати з іншими слов'янськими народами. Але, тобто, це якби одна сторона медалі. Друга, він навіть не оперує назвою Русь, він оперує лише назвами Русішес Рейш, тобто Російське царство чи Російська імперія, і починає ця російська держава від трьох варяжських князів до Петра І. Це перший період існування російської літератури. Тобто періоди російської літератури Шафарик озвучує таким чином: від створення російської держави до Петра Великої і потім від Петра Великої. Тобто і тут історія та культура України присвоюється Росією, і німецькомовний світ отримується як даність. Ну, звичайно, Шафарик, ми можемо поговорити тут про панславізм. Він захоплюється також цивілізаторською ролью Росії, вважає, що можна об'єднати весь світ завдяки, ну, вибачте, слов'янський світ завдяки одній культурній мові, цим захоплюється. І з одного боку, навіть Тарас Шевченко позитивно оцінював Шафаріка, тому що він так добре описав слов'янський світ, будучи німецькомовним. Тобто він підвищив слов'янський світ. Але серед слов'янського світу українці, знову ж таки, незважаючи на величезну територію і достатньо велику кількість народу, залишаються російським діалектом. І цей наратив тягнеться, як я вам вже говорила, по всій абсолютної літературі 19-го, 20-го і початку 21-го століття. Ну, наприклад, в 1968 році виходить також праця, яка називається «Aus dem alten Russland – Epen, Chroniken und Geschichten», тобто «Зі старої Росії – епос, хроніки та історії». Долучилася до цієї праці також жінка Костецького Котмайер, Елізабет Котмайер, і як перекладачка. Незважаючи на те, що вона перекладала дуже багато з української, з російської, ця от якраз книга, вона, ну, скажімо так, додала культурного капіталу Росії. Тому що, наприклад, книга називається про стару Росію, але перша частина – література Київської ери. І знову ж тут ми бачимо християнізація Росії, слово «Русланд», князі Святослав, Володимир і так далі, як Владимир. Йдеться про русіше культур, російська культура. То оце один з наративів, який, на жаль, тобто він відомий, звичайно, і в Росії, і зараз, але, на жаль, який зіграв для України ту фатальну роль, що уже зараз, після того, як почалася війна, німці все-таки виховані. Багато хто читав ці твори, особливо славісти, які вчили російську мову, вони і досі кажуть, але ж це ж російська культура, але ж це ж російські території. Ви знаєте, що коли Путін обґрунтовував в 2014 році анексію Криму, то він говорив, що наш російський князь Володимир хрестився на території Криму. Відповідно, німці це розуміли, бо вони виховані були, зокрема, славісти та історики, виховані були на цій літературі, яка прописувала лише русіш, і ніде не стояло україніш, а кляйнрусіш було набагато нижчим. Це, якби, перший такий великий шматок, що відбувалося з образом України на початку 19 століття з подачі Росії. А інший досить для нас позитивний ракурс
Буковина та Галичина належали до Австро-Угорщини. Якби не говорили, що також в радянський час особливо експлуатували Україну, але ці території, Галичина та Буковина, були ареною взаємозбагачення культур. Відбувався абсолютно активний розвиток міжкультурних відносин з обох боків. І що у Львові, що в Чернівцях, була надзвичайно сильна спільнота письменників і перекладачів, які володіли кількома мовами. Зокрема, ви знаєте, Іван Франко, Кобилянська, але також німецькомовні, Карл Еміль Француз, які працювали в обидва боки, щоб показати українцям Україну та німецькомовному світу Україну. Мало того, що у Львові, в Чернівцях виходили і українські, і німецькомовні газети. Були народні будинки, школи, але також важливо, що у Відні виходили німецькомовні українські газети. Ну, наприклад, Гутенише рев'ю, яке потім перетворилося на Україніше Рундшау, тобто українська газета. Слово «Україніш» уже починаючи з 1905 року, які показували життя, культуру, мову, політичну ситуацію в Україні для німецькомовних. Хочу сказати, буквально назвати кілька авторів, які абсолютно відомі німецькомовні письменники, але тематизували також Україну, українську літературу, культуру. Зокрема, це Леопольд фон Захер Мазел, який мав німецьке, ну, тобто німецьке коріння, сам німець, але мама його взяла українську годувальницю, яка співала йому українські пісні. Він дуже захопився українською культурою, хоча також не в словнику своєму не дуже вирізняв окремо русіш Україн, клайн русіш, але тим не менше можна вичитати з книжок, які перекладені також українською мовою, симпатію до українців. Я маю тут прекрасну цитату про жінок з Галичини. І вам все-таки, хоч мало часу, зачитаю, можливо, таку: з великої кількості жіночих образів та характерів виступають наперед два головні типи – полька та українка. Зовні вони не видаються такими різними, якими є насправді. Якщо польку називають француженкою, то великороска – це британка, українка, іспанка сходу. Полька хоче наказувати, українка хоче бути вільною. Коли полька володіє мужчиною, великоросіянка хоче йому підкорятися, як німкеня, то українка вимагає рівності з ним. Ще раз подивіться, да, коли жив Леопольд фон Захер Мазах, коли написав. Тобто це середина 19 століття, досить висока оцінка прагнень України до волі. І, зокрема, також тут про Гуцулку. Майже бездоганно гарною є жінка-мешканця Карпат Гуцула. Гордо несе вона свою голову, як мужчина, який ніколи не був закріпачений чи підлуглий якогось шляхтича. Ніколи не був перетворений у тяглову силу. Її привітання – це поблажливість. Нічого від покірливої ввічливості мешканки рівнини. Дуже важливою для нас особистістю є Карл Еміль Француз, також німецькомовний, з єврейськими коріннями, але володів німецькою, українською та польською мовою з Галичини. Писав дуже багато про українців, хоча називав, тобто основний його глотонім «Клайн Русен», «Малороса», і про мову також «Клайн Русиш», бо це був вибір на той час між «Рутиніш», русинське або «Клайн Русиш», малоруське. Тим не менше, він ставив українську мову, українську літературу окремо від російської. Він дуже високо оцінював Тараса Шевченка, який був не лише генієм сам по собі, а втілював собі поетичний геній малоросів. І він також запитував, чому ж ми займаємося літературою поляків та росіян, але про літературу, яка стоїть між ними, не знаємо нічого. Він написав цілу низку культурологічних есеїв, ну, наприклад, про літературу малоросів, де писав, що основний елемент Київської Русі були українці. Література Русі належить українцям, малоросам.
І далі пише, що росіяни привласнили її собі, що з півдня вийшло, північ поглинула. Він жалкує про історичну долю українців, що пригноблені в жорстокій боротьбі за мову, віру і самобутність. Він був, звичайно, не один. На той час, це кінець 19 століття, австрійські монархії дуже активно пишуть і про українців. Зокрема, це освічені українці. Я вам назвала Франка, але це також були, наприклад, Огановський, Верхрацький, і так далі, які спілкуються із австрійськими вченими, ну, наприклад, з Ягічем, і пишуть у великих, великих книгах про Україну. Тобто, наприклад, була ілюстрована серія про багатонаціональну державу Австро-Угорщину у слові та картинці, так би мовити. І там дуже багато дописів українців в деталях про українську мову, культуру, літературу, де йдеться якраз про те, що але в Австро-Угорщині це називалося рутейніша шпрахи також, тобто русинська мова, і описується боротьбу українського народу чи там малоруського народу за незалежність, починаючи з тих давніх часів. На початку ХХ століття все далі вихідці з Галичини продовжують працювати задля знайомства німецькомовного світу з Україною. Наприклад, Вільгельм Грушовський перший переклав Коцюбинського, видав дві книги на початку ХХ століття у Празі та у Відні. Був другом Коцюбинського, і можна назвати цілу низку імен. Франко перекладав обидва боки і друкувався у більше 10 німецькомовних газет в Берліні, Штутгарті, Відні. Кобилянська друкувала як свої німецькомовні твори, так і в газетах, які виходили у Відні, майже в кожному номері вона перекладала з української, ну, наприклад, Марка Вивчка, Стефаника і так далі. Це книга, яку видала Кобилянська в Берліні. Тобто українські діячі кінця 19-го, початку 20-го століття, які вийшли з Галичини та Буковини, вони відчували абсолютно важливу свою місію донести до німецькомовного світу інформацію про Україну, її мову та літературу як окремішню, як самобутню. В оточенні офіційної німецької мови, домінуючої польською у Львові або конкуруючої румунською в Чернівцях, вони намагалися диверсифікувати стратегії поширення інформації про Україну. Вони налагоджували контакти з представниками інших культур. І, наприклад, завдяки Франку шведський письменник Єнсен написав досить таку немалу книгу про Тараса Шевченка також німецькою мовою. Вони засновували часописи та медії. І це був такий достатньо широкий місточок між українською культурою та німецькомовною. Завдяки цьому місточку знайомилися відомі письменниці, письменники чи літературознавці також в інших німецькомовних містах. І з українською літературою, зокрема, Юлія Віргінія перекладала Шевченка. Вона була також поеткою та художницею. І в 11-му році у Лейпцигу видала вибрані твори Шевченка. Дуже цікава, набагато менше відома письменниця Анна Шарлотта Вудзькі, також з Берліна, яка подружилася на початку ХХ століття із тими українськими діячами, які виїхали із України, коли національна ідея зазнавала поразки. І частково вони поселилися у Берліні, і пізніше був створений Український інститут в Берліні. Так от Анна Шарлотська Вудзьке не тільки перекладала Франка, Лесю Українку, українські пісні, але вона написала також сама свою книжечку, невеличку, правда? Так би мовити, натхненна тим, що вона знала про українську боротьбу. Книжечка її називається «Ад Астра. До зірок. Три казки про духовну Україну». За епіграф вона собі бере слова із Франка: «Важке ярмо твоє, мій рідний краю, нелегкий твій тягар».
пропущено, пропущено, а далі лише одного благаю, щоб з гора й голоду не бігли геть від тебе твої найкращі сини. Тобто це епіграф її книжечки, де вона показує абсолютно символічних, метафоричних образах Україну, яка в надзвичайно важких умовах живе і, зрештою, воскресає. І це було зроблено рівно 100 років назад. Така ось, скажімо, такий доленосний для України якийсь цей час, початки століть. Зараз повторюється майже те саме, але тим не менше ці жінки, що Шарлота Вудські, що Юлія Віргінія, вони досить вагомий внесок мали в знайомство Німеччини, зокрема Берліну, з українською літературою. І оцей Український науковий інститут, про який ви, можливо, чули в іншому також лекторії, він випустив цілу низку матеріалів про Україну, зокрема і літературних. Але, на жаль, в 20 столітті, зокрема, ні, 21-му, коли у німецькому посольстві в Києві презентувалася книга про історію України, десь це був 2000 якийсь 10 чи 11 рік. Я запитала, як же автор оцінює роботу Українського інституту, то автор, який написав про історію України, сказав: та ні, то націоналісти були, Німеччина підтримувала, там все було не так добре. І, звичайно, це той стереотип залишився, коли пізніше, в 20 столітті, Росія і Радянський Союз зробили всі можливі кроки для того, щоб ті паростки і в Берліні, і в Австро-Угорщині українства, які розповідали про Україну, обізвати їх націоналістичними і принизити їхню роль. Хоча Україна з'явилася на ментальній літературній карті Європи, ось переклади або пізніші так звані пара- і метатексти – це ті тексти, які були біля перекладів, біля наукових робіт, якісь там рецензії, літературознавчі роботи. Вони несли з собою, на жаль, часто російські наративи, і вони, на жаль, слугують і досі підмурками російського імперіального бачення світу. Трансльовані в Європу, вони увійшли в німецьке розуміння історії і культури Росії і досі, на жаль, виправдовують війну. Хочу ще звернути увагу на дві статті в двох німецьких газетах, які з'явилися також у 19 столітті. Одна газета – це «Gartenlaube», це, скажімо так, часопис з найбільшою аудиторією, з найбільшим накладом, журнал для сімейного читання в Німеччині. І ось там в роковини смерті Шевченка виходить стаття, називається вона «Ein russisches Dichterleben» – «Життя російського поета». І хоча в самому матеріалі йдеться про те, що поет з України писав про свій народ, писав своєю мовою. Тим не менше, вже сам заголовок статті співвідносить всі народи, які жили в імперії, з російським народом, з російською культурою. І таким чином ось імперія як поглинула всередині Росії, так і транслювалися ці смисли за кордон. В 64-му році в іншому лінгвістичному чи там філологічному часописі, який називався Zeitschrift für slawische Literatur, Kunst und Wissenschaft, журнал славістичної літератури, мистецтва та науки, виходить стаття про малоруську мову та літературу, де дуже високо оцінюється українська поезія, але звучить така цитата: «Малоруський діалект дуже добре для використання щодня та в народній літературі, але для офіційних цілей, для уроків, для навчання та бесіди освічених людей повинна бути використана, повинна використовуватися лише великоруська мова». Ця стаття в німецькому журналі
Вийшла, як ви бачите, 1864 рік. Ви пам'ятаєте, що це час, коли починалися царські заборони України, ну, не починалися вже, діяли заборони української мови. Це значить, що яке, так би мовити, відношення має Німеччина до того, яку мову має використовувати Росія? Тим не менше, стаття Ханенка передруковується з газети «День» для того, щоб і в Німеччині було зрозуміло, що лише великоруська мова повинна використовуватися. Звичайно, подібні речі ми зустрічаємо в багатьох книгах. Я хочу лише коротенько останньо показати. Дуже цікава книжка «Поетична Україна» – збірка малоруських народних пісень. Славіст Фрідріх Боденштедт, який поїхав працювати також в Росію, зацікавився українськими народними піснями, які були опубліковані Максимовичем, і переклав їх за допомогою українських двох письменників, переклав їх німецькою мовою, досить непогані переклади. І він пише аж дві передмови. Пише про козаків, про народ України, який хотів утвердити свою незалежність від росіян і поляків. Тобто, і це трапляється не лише в Боденштедта. З одного боку, пишуть про те, що українці борються вічно проти росіян та поляків. З іншого боку, наратив «Малоруська мова – це дочка польської та російської, наймилозвучніша з усіх діалектів». І оце ось другий наратив, такий важливий, що українська чи та малоруська мова – це дочка російської або польської, тобто дочка – це тобто не та мова, яка розвивалася одночасно з російською чи польською, та мова, яка відгалузилася, наприклад, від російської. І це той російський наратив, який досі зараз знову піднімається в Росії, що російська мова і література має давню історію, українська лише з кінця XIX століття. Звичайно, Боденштедт оцінює також українську історію через російські окуляри, пише про зраду Мазепи, передає українські власні назви за допомогою російської транслітерації. Таким чином закріплює те розуміння, яке заклали філологи. Тобто ця книга, переклад пісень для широкого загалу, її і читали, і, тобто, і в широкому загалі, відповідно, закріплюється той самий наратив. Трошки перейду далі до 30-х років, коли вже Радянський Союз почав намагатися заключити контакти, розвивати контакти із Німеччиною. І в Німеччині у лівому видавництві «Малік Ферлак» в 31-му році от виходить книжечка, яка називається так: «30 нових письменників нової Росії. Молода російська проза». Тобто ви бачите, Росія, російська проза. А коли дивимося, що то за автори, в кінці також є бібліографія, то серед російських авторів стоять і українські. Наприклад, Петро Панч. Чітко прописано: українець належить до нової генерації, письменницької генерації, яка була покликана до життя національною самостійністю України. Тобто абсолютний дисонанс. З одного боку, це російський автор, тут же у бібліографії, що це українець, національна самостійність України. Це уживається в одній книзі. Відповідно, цей стереотип про Росію продовжив Радянський Союз. Рецепція Радянського Союзу як єдиного російськомовного простору, те, що ми зараз називаємо «руський мір», ось транслювалася назовні, і Росія продовжувала присвоювати український культурний капітал і в таких виданнях. І цей наратив поширювався і далі, особливо після Другої світової війни, коли твори неросійських авторів Радянського Союзу перекладалися спочатку російською мовою, а потім з російської мови мовами інших країн. Тому, коли говорити про 40-80-ті роки, то між Україною та Німеччиною у плані літературних контактів виникло два абсолютно різні перекладацькі поля і культурні поля. Відбувався
Трансфер між Радянським Союзом та Німецькою Демократичною Республікою, де перекладалися, наприклад, твори українських авторів. А з іншого боку, в Федеративній Республіці Німеччині українська еміграція намагалася знову підняти тему України. І ці дві, так би мовити, тенденції були абсолютно різними. НДР, ВНДР намагалися перейняти наратив Радянського Союзу. Книги були в першу чергу інструментом ідеологічного трансферу, особливо в перші 20 років, де ми бачимо абсолютну масу політичних маніпуляцій. Презентація української літератури як такої була мінімізована, а Федеративна Республіка Німеччина на початку після Другої світової війни взагалі не хотіла мати контактів ні з Радянським Союзом, ні з Україною. Але це змінилося. І ось такі я намалювала вам перекладацькі потоки в 40-х-80-х роках, що так звана багатонаціональна радянська література, яка включала частково українську літературу, перекладала досить багато для німецької для Німецької Демократичної Республіки. Масовими тиражами, мільйонами перекладалося, але воно було все дуже політизоване. Ну, наприклад, кожен переклад мав велику передмову, де прописувалося, як потрібно читати твори, перекладені з української, наприклад. Завжди тематизувалася Росія як старший брат або як визволитель. Наприклад, читаємо в 51-му році в антології українських та естонських новел, що Україна тисячами нитками зв'язана з долею Росії. Естонія лише з 1710 року, лише коли Петро І приніс країні мир та доєднав її до Росії. Але це таке Росія як миротворець, Росія як визволитель, воно прочитується в кожній абсолютно літературній чи літературознавчій книзі у НДР. Але не тільки у передмовах, післямовах та рецензіях можна було це прочитати. Тексти книг, які перекладалися української літератури, також зазнавали маніпуляцій. Цю тенденцію можна назвати, що відбувалася комунізація текстів, за допомогою текстів відбувалася поляризація світу. Ну, наприклад, в українському оригіналі Собка, який був так чи інакше абсолютно радянським письменником, йдеться про те, що землю розподіляли між селянами, заводи передавали народові. І Німеччина після Другої світової війни повинна була перейняти досвід Радянського Союзу. І в першому перекладі в німецькому йдеться так само, що земля роздається селянам, а заводи народу. Але потім з'являється другий переклад в 54-му році, де земля не просто роздається бідним селянам, а великі промислові підприємства були забрані в нацистських злочинців і передані в руки народу. Тобто цей концепт «нацистські злочинці» з'являється в перекладі твору, де йдеться про радянський досвід. Тобто такими маленькими маніпуляціями в перекладі відбувалася, так би мовити, відбувалася поляризація світу на фашистів, антифашистів, добро та зло. І, звичайно, на боці антифашистського Радянського Союзу було добро, всі інші нацисти – зло. Це транслювалося мільйонами, як я кажу, тиражами. Я вже вам говорила, що тексти перекладалися спочатку російською, потім німецькою мовою. Тому в самі тексти могли вставлятися російські реалії, прислів'я, приказки. Наприклад, з простого речення «так добра штука» в російському перекладі російський перекладач додає «так, говорят русские, хорош гусь». І цей «хорош гусь» фразеологізм перебирає на себе німецький перекладач, і німці, не знаючи, що в оригіналі читають, «так, хорош гусь», кажуть росіяни в таких випадках. І для них неважливо, з якої мови перекладений твір, він все одно наповнений цими
як кажуть росіяни, як думають росіяни, над цими, так би мовити, російськомовними елементами культури. Мало того, навіть при перекладі дитячих казок української народної казки про котика і півника, де в Україні котик грає на бандурі, чомусь в німецькому тексті котик грає на балалайці. Оленка стає Альонкою. Чому? Невже балалайка – це німецький народний інструмент? Звичайно, я вам не пояснюю перекладознавчі теорії, але якщо б говорити, трошки заглибитися в перекладознавство, то коли ми бачимо в якомусь творі незрозумілу реалію, ну, наприклад, назву якогось чужого інструмента чи їжі, яку важко перекласти, бо цільовий читач це не розуміє, то є дві тенденції, дві стратегії. Можна або одомашнити і сказати назву того інструмента, який відомий Україні перекладу, або очужити і взяти слово, так би мовити, чуже, щоб додати колориту. Тут і не одомашнення, і не очужнення, а просто русифікація. Тому що що бандура, що балалайка – це не німецькі інструменти. Точно те саме можна побачити у перекладі із Коцюбинського, де бабуся розповідає своїм внукам казку про царенка, злото, дорогі страви, кобилячу голову, рись мати. Рись мати – це досить така цікава фігура казкова, якої немає в німецькому світі. Німецький перекладач міг би взяти якусь німецьку казкову фігуру, наприклад, мачуху, вона є у всіх народів. Це було би одомашнення. Або залишити рись, і це було б очуження. Але німецький перекладач в 51-му році прописує іншу фігуру, дочку короля, яка була перетворена в жабу. І це царівна лягушка російська, якої немає в німецькій мові і немає в українській. Тобто відбувається русифікація текстів. Крім русифікації, у перекладах, які транслювалися з Радянського Союзу у Німецькій Демократичній Республіці, можна помітити демонізацію української боротьби за свободу. Звичайно, в українських текстах радянської доби, звичайно ж, не говорили про українську боротьбу. Якщо Стельмах пише про УНРівських міністрів, то вони не були позитивними героями. Але тим не менше, в німецькому перекладі перекладачі додають негативних оцінюваних нот. І у виносці, в коментарі пишуть УНР, Українська Народна Республіка, це офіційна назва контрреволюційного петлюрівського руху. Тобто те, що належало до якихось нерадянських реалій, було тлумачено однозначно, так, щоб читачі в Німеччині розуміли, що це було абсолютно негативно. Дуже цікаві випадки є, коли у передмовах йдеться, наприклад, про наших класиків Шевченка чи Франка. Абсолютно цікава цитата, що Франко і Шевченко – це попередники Леніна та Сталіна. І німецький читач це споживав і думав, що так воно і є. Що Шевченко – це поціновувач культури братнього російського народу і так далі. Це було в Німецькій Демократичній Республіці. Німецькій Федеративній Республіці після Другої світової війни знову ж опинилася українська еміграція, яка намагалася знову підхопити знамено знайомства німців із сучасною українською літературою, не російською, не радянською. Зокрема, Аня Галя Горбач, яка разом зі своїм чоловіком, мовознавцем Олексою Горбач, доклали усіх можливих зусиль по воєнній Західній Німеччині, щоб про Україну щось чули. Горбач видала понад 50 видань з перекладів з української. Але Німеччина не хотіла чути про Україну. Скільки б не зверталася Горбач до великих видавництв, вони відхиляли пропозиції про публікацію українських текстів. Її коштувало надзвичайних зусиль публікувати в невеликих видавництвах. Але коли в 70-ті роки Німецька Федеративна Республіка зробила спробу трошечки розбудувати культурні зв'язки з Радянським Союзом, Горбач все-таки дали запрошення опублікувати антологію української літератури.
Але, і тут я хочу зацитувати, щоб не були ніяким чином вражені відповідні чинники в Москві, щоб не було акцентовано антиросійськість цієї антології. Це би мала бути антологія, котра дасть погляд на сучасний літературний процес одного з народів Радянського Союзу. Одначе ця самобутність не сміє бути наголошена в тому сенсі, немовби такою книгою ми хотіли би підтримувати сепаратистські прагнення в Радянському Союзі. Тобто про цю антологію можна довго розповідати, про її стражденний шлях, як Горбач намагалася, поїхавши в Радянський Союз, отримати дозвіл на цю публікацію, щоб Німеччина, побачивши цей дозвіл з Радянського Союзу, дозволила публікувати цю книгу. Тобто розвивається такий собі в Німеччині, таке собі уявлення, що Росію дратувати не можна. І це уявлення дуже важливе, воно йде червоною ниткою по небажанню Західної Німеччини співпрацювати з українськими емігрантами, тому що українські емігранти трактувалися як націоналісти. І тому Західна Німеччина була дуже обережна в роботі з українськими емігрантами, і з Горбач, і з іншими, які намагалися говорити про Україну, а Західна Німеччина бачила велику Росію. І лише в 2003 році перше було надруковано твори Андруховича у великому видавництві в Німеччині. Це видавництво «Зуркамп». І Оранжева революція, а потім Майдан підштовхнули інші видавництва видавати українську літературу. Тобто це трапилося лише, як ви бачите, в 21 столітті, коли Федеративна Республіка Німеччина офіційно звернулася до української літератури, почала видавати перші твори, а також можна було прочитати рецензії на них у великих газетах, наприклад, Frankfurt Allgemeine Zeitung. І перекладачі навіть почали отримувати премії за переклади з української, зокрема, перекладачка Андруховича Жадана Забіне Щур написала таке, вірніше сказала у своїй подячній промові з нагоди отримання премії за переклад. Мені випало велике щастя перекладати двох найважливіших сучасних українських прозаїків і поетів – Андруховича і Жадана. Обидва відкривають нам горизонти, що дають можливість пізнати Україну як суб'єкт культури і історії. Хочу звернути вашу увагу на це слово «суб'єкт культури і історії». Досить часто Україна була лише об'єктом культури та історії. Суб'єктність України на міжнародній арені – це також її представлення зі свого голосу, з голосу письменників, науковців, поетів. Зараз виходить через війну дуже багато літератури справді про Україну, істориків, але також літераторів, і перекладається українська література. Сергію Жаданові дали, наприклад, досить престижну премію німецької книготори Львів в минулому році за його щоденники з Харкова. Але не все абсолютно так гладко, тому що багато хто протестує проти цього і каже, зокрема, таке, дуже значний німецький журналіст каже, пише, говорить, наша солідарність з українським народом, на який напав Путін, зробила нас морально сліпими, приз миру Жаданові за нелюдяність. Премія миру для поета, який не може відрізнити військового злочинця Путіна від російського народу? Чи ми дійсно дійшли до того, що ненависник націй повинен отримати відому премію миру німецької книготоргівлі? У своїй книзі «Небо над Харковом» український поет Сергій Жадан описує росіян як орду, злочинців, звірів, непотріб. Росіяни – варвари, вони прийшли знищити нашу історію, культуру, освіту, пише Жадан. Лауреат премії миру пише «Горіть у пеклі, свині». Так, справді, Жадан так пише. Перші дні війни він був у Харкові, коли Харків не переставали бомбардувати. Але зверніть увагу, що пише німецький абсолютно
відомий, дуже відомий журналіст, що премію миру не можна давати письменникові, який вживає злочинці, непотріб, порода, тому що це війна Путіна, але не великого російського народу. Тобто українська література зараз не лише виходить друком, про неї дискутують. І буквально останні два слайди, можливо, комусь буде цікаво. Українських письменників запрошують на дискусії. Але разом з тим, Німеччина дуже часто досі повчає Україну, як вона повинна писати, як українські письменники повинні писати або поводитися. Вони не сприймають українську емоційність та пафос дуже часто, вбачають потребу раціональності у стосунках з ворогом і дорікають українським авторам відсутністю естетики. Тому в Німеччині, з іншого боку, вийшла книга в 23-му році, яка називається «Все дорожче, ніж українське життя». Тексти про вестсплейнінг і війну. Вестсплейнінг, мушу вам пояснити це слово. Сплейнінг – це термін прийшов із гендерних дискусій про те, що хтось, хто думає, що він розумніший, вищий і кращий, повчає інший. Ось тут Захід повчає Україну. І ця книга дуже рекомендую. Видана також за участі Тюбінейського університету з, по-моєму, 30 українськими і не тільки українськими письменниками, поетами, науковцями про те, що є Україна і чому Захід не може повчати Україну, як її поводиться, як її писати. Тобто українська література зараз знаходиться у епіцентрі, я би сказала, літературного життя. І на цьому я, напевне, повинна закінчити.